25 грудня Свята Церква згадує пам'ять святителя Спиридона, єпископа Тримифунського, чудотворця, преподобного Ферапонта Монзінського та священномученика Олександра, єпископа Єрусалимського. Святитель Спиридон, єпископ Тримифунський, народився в кінці 3 століття на острові Кіпрі, де Євангеліє Христово було сповіщено в 1 столітті святими апостолами Павлом і Варнавою. З дитячих років пас овець, уподібнюючись пророку Давиду. У зрілому віці святий Спиридон одружився і став головою сімейства. Надзвичайна доброзичливість і душевна чуйність привернули до нього багатьох людей. За невпинну пам'ять про Бога і добрі справи Господь наділив майбутнього святителя благодатними дарами прозорливості, зцілення невиліковних хвороб і вигнання бісів. Після смерті дружини, в царювання Костянтина Великого і його сина Констанція, святий Спиридон був обраний єпископом міста Тримифунт. В його особі паства отримала чуйного пастиря та яскравого проповідника Слова Божого. Багато чудес здійснив святитель Спиридон за своє життя. Як єпископ, святий Спиридон являв пастві приклад доброчесного життя і працьовитості. Він ревно дбав про суворе дотримання церковного богослужіння та збереження у всій недоторканості святого письма. За переданням, у 325 році святитель Спиридон брав участь у Першому Вселенському соборі в Нікеї, де виступив ревностним захисником православної віри. Осяяний Божою благодаттю, святитель Спиридон пояснив єретикам-аріанам вчення про єдність трьох божественних іпостасей Святої Трійці. Святий взяв в руки цеглину і стиснув її. Вгору миттєво кинувся вогонь, вода потекла вниз, а глина залишилася в руках чудотворця. Ось три стихії, а цеглина одна, сказав святитель Спиридон. Так і в Пресвятій Трійці. Три особи, а божество єдине. Господь відкрив святителю наближення його кончини. Останні слова святого були про любов до Бога і ближніх. Близько 348 року під час молитви святитель Спиридон відійшов до Господа. Поховали його в храмі на честь святих апостолів у місті Тримифунт. В середині 7 століття мощі святителя перенесені до Константинополя, а у 1453 році на острів Корфу, де знаходяться до сьогодні. Святий Ферапонт жив у 16 столітті та був ченцем обителі преподобного Адріана на річці Монза. Преподобний почав свої подвиги в Москві, потім перейшов у Костромський Воздвиженський монастир, де прийняв чернечий постриг. З його благословення благочестиві ченці Адріан і Пафнутій з монастиря преподобного Павла Обнорського, які шукали усамітнення, переселилися на Монзей і в 25 верстах від Галича заснували обитель. Преподобний Ферапонт перейшов в цю обитель, де трудився до кінця свого життя. Кожного дня він віддалявся в лісову гущавину, де проводив час у безперестанній молитві. Вночі святий багато читав та займався переписом книг. Преподобний ще за життя прославився даром чудотворення. Помер преподобний у 1597 році. Обитель на річці Монза була названа в його ім'я Ферапонтовою. Священномученик Олександр, єпископ Єрусалимський, був учнем великого вчителя церкви пресвітера Климента Олександрійського. На початку 3 століття він був обраний єпископом міста Флавії, що в Кападокії. При правлінні імператора Септимія святитель за сповідання Христової віри був ув'язнений. У 212 році святитель Христовий відправився до Єрусалиму на поклоніння святим місцям і за божественним откровенням був там обраний співправителем престарілого патріарха Наркіса. Протягом довгих 38 років святий Олександр мудро керував Єрусалимською церквою і широко прославився своєю любов'ю до пастви. При Єрусалимській церкві він заснував значну бібліотеку із книг святого письма та трудів християнських письменників. В часи правління імператора Декія святий Олександр вдруге твердо сповідав свою віру, за що був кинутий до темниці, де і віддав свій дух Господу.